Мій старостенко, хто це такий? Хоча й осінь на дворі, горобина ще не достигла. Та Мишкові байдуже, йому вже і в роті терпко, а він, знаєш, жвакає. Знизу ягоди пооб'їдав, а ті, що вгорі, не може дістати. А ну ж, гадає собі, на дерево вилізу. Тільки-но сп'явся, а тонкий стовбур як похилиться, ведмідь бух у кущі, тепер ходить лісом, і сяк так спереду, а ззаду хто зна, на кого скидається, так йому кожуха задерло. І що воно за опудало, перемовляються звірята, мабуть, то не з нашого лісу. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!